Сьогодні їй 58. Більш ніж 20 із яких вона у великій політиці. Юлія Тимошенко створювала компанії, політичні партії та парламентські коаліції. Очолювала уряди за Леоніда Кучми, Віктора Ющенка та Віктора Януковича і визнавалася найвпливовішою жінкою України. Леді Ю започаткувала фешн-тренди. Її коса стала впізнаваною в усьому світі. Все змінилося у 2010-му, коли вона програла Януковичу і через рік опинилася у Качанівській колонії. Майже рік на лаві підсудних і вирок 7 років тюрми. В окремій камері та з усіма зручностями. Але вже у лютому 2014-го Тимошенко на лабутенах та в інвалідному візку просто з Качанівки з'явилася на Майдані. Юлія Володимирівна повертається у політику. На чолі своєї батьківщини стає нардепом. Вона змінює зачіску та демонструє всій країні, що живе звичайним життям. Бігає зранку, готує сирники та презентує новий курс. І досі дуже хоче стати президентом.